Доброго вечора, шановні учасники нашого вебінару. Ми починаємо з вами зараз роботу останнього вебінару за тематикою нашого конкурсу. Це напрям номер 3 консультування. Зараз я почну з того, що знайду презентацію про консультування. Зараз, вибачте. Так, є. Знайшла, і зараз я її вимкну. Так. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про надання консультаційних послуг мешканцям громад та внутрішньо переміщеним особам. Цей вебінар проведу зараз я. І ми з вами, це дуже коротко, там дуже чітко прописано і плюс-мінус зрозуміло, і ми зможемо з вами обговорити всі питання, які у вас виникли, які у вас можуть виникнути за цим напрямом. Отже, ще раз нагадую, 4 напрями. Говоримо про консультації, які ми надаємо, організуємо надання таких послуг мешканцям наших цільових громад та внутрішньо переміщеним особам. Все можна знайти на сайті конкурсу. Сайт конкурсу ви пам'ятаєте. І починаємо безпосередньо роботу. Що стосується цього напряму, я трошки розкажу невеличку історію про цей напрям. Консультаційні послуги в межах наших цільових громад завжди були потрібні і проводилися в тих регіонах завдяки програмі розвитку ООН, починаючи, якщо я не помиляюся, з 15-16 років. І такі послуги консультаційні користуються попитом, тому що переважно охоплюють і намагалися охоплювати ту територію, яка прилегла до лінії розмежування. І там найбільше люди потребували консультаційних послуг з багатьох питань. І ці послуги надавалися і створювалися так звані консультаційні бюро для того, щоб мешканці могли користуватися і звертатися кудись. Це послуги безоплатні, це надання консультаційних послуг безоплатно. Переважно це були юридичні консультації, переважно це консультації психологічні, а також надання людям інформації, як поводитися, що робити у надзвичайних ситуаціях. Цього року цей напрям залишився, і він називається «Надання консультаційних послуг», і проекти мають охоплювати підтримку, зауважте, та створення установ, які забезпечуватимуть надання консультаційних послуг на підконтрольних уряду території України, Донецької та Луганської областей. І особливу увагу приділяють тим територіям, де функціонують військово-цивільні адміністрації. Тобто це не виняток, це не обмеження. Просто зверніть увагу на те, що ВЦА в цьому конкурсі, не можна сказати, що мають пріоритет, але громадські організації заохочуються саме подавати проєктні пропозиції там, де ВЦА, де не відбулися місцеві вибори. Отже, які напрями проекти можуть охоплювати? По-перше, це підтримка ініціатив, спрямованих на захист прав людини. Якщо вважається, що там, де організована військово-цивільна адміністрація, не було реалізовано право людей на вибір, то це може означати, що там якимось чином потрібно захищати взагалі права людей. Тому можливі такі проекти, які будуть спрямовані на надання консультацій або на моніторинг дотримання прав людей, соціального та правового захисту населення, саме там, де створено військово-цивільні адміністрації. Крім того, ці проекти можуть бути створені так само, як і було раніше, на надання місцевої інформації та консультування в надзвичайних ситуаціях, проведення навчань, в тому випадку,
що робити в тому випадку, коли така надзвичайна ситуація може статися. Ми знаємо, що на цих територіях надзвичайні ситуації, крім бойових дій, крім цього, ще відбувається розмінування в сірій зоні в прилеглих територіях, відбуваються, наприклад, пожежі масштабні, як минулого року, і потрібна людям інформація, що робити, куди звертатися, як поводитися саме в таких ситуаціях. Далі, наступний величезний блок проєктів, який може бути, це організація та запровадження консультаційної підтримки. Консультаційна підтримка може охоплювати саме ті напрями, які потрібні вашим громадам, які потрібні вашим мешканцям. Коли проводився аналіз роботи тих консультаційних центрів, які було організовано, які працювали, було зроблено висновок про те, що людям потрібна не тільки психологічна, юридична допомога в тому ключі, яка надавалася, потрібен дуже широкий спектр допомоги, і все це має місце, і все це може бути, оскільки воно затребуване. Отже, це може бути соціально-психологічна допомога, тобто це допомога може бути людям, які зазнали гендерно зумовленого або домашнього насильства. Це можуть бути консультації логопеда, це можуть бути спільні консультації логопеда дітей з батьками, консультування з питань батьківства та розвитку дитини, дуже затребувані консультації щодо виховання дітей і підлітків, також може бути тут. Дуже цікавлять проєкти про сексуальну освіту для молоді. Саме молодь, коли ми проводили власне досліджування, я зараз говорю про взаємодію плюс, то виявилося, що дітям і молоді це цікаво, тому що вони цього не можуть знайти в тому нормальному вигляді, який до них зайде і поясне певні речі, які їм потрібні знати. Тому це те, що потрібно, те, що проводилися дослідження, і те, що може бути. У вас є своє бачення, і ви можете запропонувати інші види, напрями. Тобто, ви бачите тут наше улюблене слово «тощо», і в розрізі напряму соціально-психологічна допомога це можуть бути будь-які консультації. Далі, правова допомога населенню виділена окремо, і це консультування можуть бути з питань пенсійного забезпечення, захист ваших майнових прав, консультування зараз дуже цінні питання з купівлі-продажу землі, право на цільову державну допомогу для пільгових категорій громадян. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб. У них є права закріплені, але не реалізовані. Як реалізувати ці права? Право на цільову освіту, наприклад, право на отримання житла та земельних ділянок. Дуже багато питань виникає про відновлення документів, які були втрачені на непідконтрольній уряду України території Донецької та Луганської області. Що з цим робити, як з цим працювати? Право на отримання компенсації за зруйноване житло. Це те, що може бути, те, що потрібно, і те, з чим можна працювати. І ще один великий блок – консультування. Це може бути або навчання, або консультування та навчання з питань цифровізації. Це використання онлайн-інструментів і використання комп'ютерної техніки, мобільних застосунків для того, щоб мати доступ, щоб люди вміли отримувати цифрові державні сервіси. Тому що ми знаємо, що не всі однаково обізнані в цифрових технологіях. Якщо порівняти нас з нашими дітьми, то ми точно відсталі, безнадійно відсталі. Є люди, які відсталіші від нас, і їм треба допомагати, тому що, незважаючи на те, що ми ще звикли телефонувати один одному, ми ще звикли писати листи один одному, але вже дуже багато сервісів, які спрощують життя, просто зменшуючи час на обслуговування, зменшуючи час на отримання якихось довідок, на отримання якоїсь інформації, на платежі і таке інше. Але не всі вміють користуватися не просто онлайн-інструментами, а не всі можуть користуватися технікою. Крім того, не у всіх вдома може бути комп'ютерна техніка, яка дозволяє виходити в інтернет і користуватися державними сервісами, може навіть не державними, а регіональними цифровими сервісами.
Тому тут можливо облаштування вашого центру надання консультацій такими робочими місцями, як то кажуть, персональними місцями, де, наприклад, 1-2 особи можуть прийти і попрацювати у вас, зайти в свій персональний кабінет, зайти в кабінет пенсійного фонду, подивитися, зайти, подивитися, що стосується комунальних платежів, і ваш фахівець вашого центру може надати таку допомогу, щоб людина самостійно могла далі працювати і користуватися цим. Ось це такі напрями, які можуть бути. Хочу сказати ось що. Які можуть бути очікувані результати? Що чекає програма із відновлення та розбудови миру від таких проєктів? По-перше, це облаштування центрів, яких ще немає, або посилення тих, що існують, технічне. Що вам потрібно із обладнання, що вам потрібно із IT-інструментів, які вам програми потрібні для того, щоб надавати більш якісні і більший рівень, і більше консультацій мешканцям і внутрішньо переміщеним особам. А далі, який результат очікується від таких проєктів? Це обов'язкове надання консультацій. Причому не так, що ви облаштовуєте 15 тижнів центр надання консультацій і на останньому тижні починаєте надавати ці консультації. Ні. Максимально, скільки можна потягнути час, це 3 тижні. На 4-му тижні ви вже маєте надавати консультації. Чому? Тому що ці проекти спрямовані виключно на надання консультацій та моніторинг та ініціативи з дотримання прав людей. Тобто працювати, є у вас приміщення, нема у вас приміщення, онлайн, індивідуально, в інших коворкінгах, будь ласка, але починаються з 4-го тижня, консультації вже мають бути. Далі, що чекається ще? Ви повинні за цей період зробити так, щоб про вас знали. І коли питає, наприклад, аудитор вашого проєкту, де про вас розміщена інформація, про вас розміщена інформація має бути скрізь в громаді, в сусідніх громадах, з якими ви працюєте, де тільки можливо, в органах місцевого самоврядування, на пошті, Укрпошта залюбки розміщує такі інформаційні матеріали, щоб знали про те, що ви надаєте безкоштовні консультації. За цей період ви повинні створити інструмент дистанційного консультування. Це може бути гаряча лінія, це можуть бути чат-боти, це можуть бути інші будь-які інструменти, в яких вам будуть задавати питання, і ви будете відповідати на них. І за цей період, за 16 тижнів, ви повинні забезпечити фінансову сталість, яку ви будете далі демонструвати, щоб ви працювали далі. Наголошую, це не одноразова акція, це не 16 тижнів консультування, це створення установи, центру, посилення інструменту, який буде працювати далі. Що це означає? В процесі роботи проєктної ви повинні зробити наступним чином. А ви повинні надавати безоплатну допомогу, і ви повинні надавати платну допомогу. Тобто і платні, і безоплатні послуги у вас мають бути. Звичайно, що платні послуги – це високий рівень обслуговування, це складні послуги, це ті послуги, які завжди надаються платно. І ви не виняток, ви повинні забезпечити собі сталість в майбутньому. Що це означає? В процесі реалізації проєкту ви маєте створити положення або будь-який інший документ, в якому чітко буде прописано, які послуги ви надаєте безоплатно, які послуги ви надаєте платно. Якщо ми говоримо, наприклад, про юридичні консультації, то первинне юридична допомога вами надається безоплатно. Все решта, звичайно, це платна робота. Тому що це серйозна робота адвокатів, серйозна адвоката-юристів, робота юристів, і ці кошти ви маєте отримувати. Тобто, що потрібно отримати на виході? На виході потрібно отримати інфраструктурну одиницю. Це може бути вже працююче консультаційне бюро, консультаційний центр, центр надання консультаційних послуг, називайте його як хочете, який надає постійно
консультації онлайн, офлайн, всі про нього знають в цільовій громаді або в цільових громадах. І після закінчення, тобто після 1 листопада, ваш центр далі працює. У нас є такі приклади. На жаль, їх дуже мало, тому що більшість установ, які намагалися створити такі консультаційні центри, вони працювали тільки в період реалізації проєкту. Зрозуміло, що юристам не цікаво працювати безоплатно, тому ви повинні сьогодні подумати над тим, як зацікавити ваших юристів працювати далі в вашій установі і просто створити сталу структурну одиницю, яка буде надавати далі послуги. Зауважте, будь ласка, що ми не говоримо тут виключно про консультаційні бюро для громадян. Це ті проекти, які реалізовувалися раніше, але вони також можуть тут брати участь, але вони мають показати, що вони будуть працювати і надалі. Зараз я бачу питання, давайте відповім і підемо далі. Пані Ларисо, тобто якщо у нас не ВЦА, то у цьому напрямі краще не брати участь? Ні, це неправильний висновок. Ви берете участь ВЦА у вас чи ОМС. Тут немає ніякого абсолютно дискримінації. Просто ми хочемо і просимо, і програма розвитку просить наші громадські організації приділити увагу і територіям, де створено ВЦА, не обмежувати їх. Якщо у вас на території є ОМС, будь ласка, тут немає обмежень. Там написано в тому числі. Питання стосовно правової допомоги, консультацій. Чи не буде це дублювання роботи державних центрів безоплатної допомоги? Ні, не буде це дублюванням. Будьте, будь ласка, уважні і обережні. Безоплатна правова допомога, такі державні центри регулюються окремим законодавчим актом. У них прописані всі, скажімо так, їх регламенти. Ми ні в якому разі не дублюємо і не порушуємо це законодавство. Ми працюємо разом з ними, тобто паралельно з ними, і вони надають як первинну, так і можуть надавати вторинну допомогу. Ми говоримо про безоплатну первинну допомогу. 4 роки надаємо безоплатно правовий супровід особам. Жодного разу не пройшли по конкурсу Центр консультаційного бюро. Це означає, що потрібно чітко прописати, потрібно подивитися, хто ще працює на вашій території, де ви подаєте це бюро. Тому я не думаю, що буде якісь обмеження по вашому досвіду чи по якимось іншим критеріям. Якість заявки потрібна. От і все. Так, бачу підняту руку. Будь ласка, пане Володимире. Доброго дня. У мене питання уточнююче стосовно первинки. Бачите, для нас ця тема цікава, і я просто уточнюю. Мені не зрозуміло. У попередніх проектах ми залучали центри безоплатної правової допомоги, які первинку надають усім категоріям без виключення, да? На безкоштовній основі. А як тут бути? Тоді, я повторюсь, чи не буде це дублюванням? Якщо ви їх залучаєте, навіщо вам тоді проєкт? Я не розумію. Це буде, звичайно, дублювання. Якщо на вашій території існує центр такий, то ви, навіщо вам його створювати? Якщо, наприклад, на вашому місті є такий центр, тоді ви не створюєте такий центр додатково. Я перепрошую, немає жодного району, де б не було такого центру. От мені просто розумієте, районом я говорю конкретно про населений пункт, наприклад. І можна обґрунтувати. Якщо ми говоримо зараз про Старобільськ, то в Старобільську є офіс. І створювати ще один офіс в Старобільську, просто недоцільно. Я перепрошую, я просто для себе, щоб з'ясувати всі тонкощі цього проекту. Ми з ними співпрацюємо, і центр надає такі консультаційні послуги на виїздах. Не онлайн. Який центр? Який центр? Центр безоплатної правової. Тобто не ваш?
Не ваш. Ну, ми просто з ними, у нас меморандум, ми співпрацюємо. Так. Мені відомо, коли ми їх залучаємо до проєктів, ну, беремо їхнього спеціаліста, разом виїжджаємо на віддалені, там, на периферію, як ми це називаємо, і працюємо. Тоді постає питання, ну, в чому резон створення паралельного центру, коли є державний і фінансується? Ну, правильно, класне питання. Не створюйте. Не створюйте. Ви правильно думаєте. Це означає, що не потрібен вам там центр, коли вони працюють і охоплюють. Але я вам хочу сказати, що не скрізь так, як ви зараз розказали. Десь ці центри не працюють, не виїжджають і не надають. А десь там працюють не зовсім професійні люди. Розумієте? Якщо у вас все так класно, ви можете з ними співпрацювати і вам не потрібно створювати центр. Тобто тут, ну, я не бачу, навіщо вам потрібно. Це дійсно буде у вашому випадку дублювання. Ви їх просто використовуєте, запрошуєте, ви з ними співпрацюєте, але створювати окрему одиницю немає сенсу. Це правда, ви правильно кажете. Якщо ми говоримо про правову допомогу. Добре, дякую. Так, будь ласка, Ганна Теличко, бачу вашу руку. Здравствуйте. У меня несколько вопросов. Скажите, Ларис, как и раньше, каждая организация может только в одном напрямку. Одна организация только в одном может или можно в нескольких подавать? Подавать вы можете во всех, хоть 100 проектов, но получить деньги вы сможете только под один проект. Ну, Вы будете выберете, какой конкурировать лучше, сами да? с собой. Сами с собой. Да. Вы Если- можете быть лучшими в 4 направлениях 5 проектами, но выберем только один для финансирования. Одна ГО получает финансирование под один проект. Мгм. А еще один вопрос. Скажите, вот можно по первому направлению еще вопрос задать? Нет, давайте пока с первому этим не надо, да? разберемся. Да, давайте пока с 4. Так, Володимир, пан Володимир, будь ласка, слухаю вас. Це я, да? Так, так. Доброго здоров'я, кого не бачив. І хотів сказати, перед цим, хто говорив Володимир, да, от Володимир теж, що про безоплатну правову допомогу державну, і хотів спитати, доступ до безоплатної правової допомоги, тобто покращити доступ, надати інформацію в віддалених периферійних селах про правову безоплатну допомогу, про безоплатну правову допомогу державну. Да, це може бути темою? Консультації. Ви бачите, що тут чітко проекти спрямовані на надання консультацій. Ви вже повинні надавати консультації, Я маю консультувати, не так. поширювати інформацію про можливості, а вже саме консультувати людей. Я мав на увазі, що це первинна юридична допомога, консультування, це, ну, як там громадські активісти, там параюристи, які надають первинну правову допомогу, і вже для вторинної правової допомоги спрямовують на безоплатну правову допомогу державну. Це ж може бути темою такого проєкту? Я знову не зрозуміла. Що ви будете конкретно робити? От просто конкретно. Ну, в селі Так. параюрист, і він спрямовує людей, він їх консультує, він надає інформацію, те, що він сам знає, а далі спрямовує, що він не знає, вже або на нашого фахового юриста, який там в Ольгінці, там оцей юридичний офіс, там, да, або на безоплатну правову допомогу державну. Я маю на увазі, Зрозуміло, таке можна було, але в цьому році вже не можна, тому що ми говоримо про сталість проєкту. Якщо ви створюєте або посилюєте існуючі центри, то вони вже жити повинні далі. Якщо ви закінчите цей проєкт, воно жити саме вже не буде, тому що ваші люди, які надають консультації в селах, вони безоплатно працювати не будуть. Так ви їм платите за рахунок проєкту, а далі, як ви будете робити фінансову сталість? Фінансову сталість ви робите тоді, коли ви починаєте заробляти гроші. А тут як ви будете робити, якщо ви надаєте безоплатну первинну допомогу? Тут важко вам буде здобитися сталості проєкту, розумієте? Це може бути, але вам треба буде з чогось жити далі.
Ну, тут питання в тому, що оцю вторинну правову допомогу це фаховий юрист надає. Звичайно, Це звичайно. сталість цього проєкту існуючого юридичного офісу, да? В центрі громади. Так, А так. там в селах, там це люди, які там все одно працюють, там або там староста, або активіст громадський, або депутат. Там, і... От вам потрібен проєкт, коли ви це об'єднаєте і Ну, так я доб'єтеся за це кажу, да. сталості. Да, я Мгм. за це кажу, да, то просто мене просив Михайло Валерій спитати, що він не може сам зараз спитати. Мгм, мгм. Так, Так, якщо ви об'єднаєте ці речі і доб'єтеся сталості цього проєкту, звичайно, це може бути. Так, бачу Дякую. питання в чаті. Існує безоплатна правова допомога, але на правовий супровід приходять до нас до ГО безоплатно, бо вони не надають супровід малозахищеним. Безоплатна правова допомога проконсультувати і до побачення. Правда? Абсолютно правда. Так, йдемо далі. Давайте зараз закінчимо трошки ще по презентації і далі продовжимо. Отже, я вже сказала, які результати очікуються від таких проєктів. Перш за все, вони повинні працювати. І ці проєкти будуть оцінюватися виключно, не виключно, але переважно з того, чи буде жити ваш консультаційний центр далі, чи ви так і не змогли довести, що він буде працювати і після завершення фінансування. Далі. Максимальна сума грантів, як ми вже говорили, 5-10 тисяч. Тут в залежності від того, що ви робите, де ви робите, як ви робите. Витрати ті самі, що і для всіх, немає ніяких особливостей. Однак недопустимі витрати, якщо минулих разів допускалося і дозволялося оплачувати оренду офісу для безоплатної правової допомоги, то цього разу ви бачите, що тут оренда офісу стоїть в неприпустимих витратах, а це говорить про те, що вже зараз у вас мають бути приміщення, де ви будете надавати консультації. Це може приміщення, яке належить громадській організації, це може бути приміщення, де розміщується зараз цей центр, але ви повинні підтвердити, що ви знаходитеся в цьому офісі, що у вас є право або оренди, або власності, або вам надали його як благодійний внесок, хтось зробив для вас, але ви повинні мати офіс уже тут. Як тільки ви починаєте подавати проекти і кажете, що я ще не знаю, я ще не вибрав місце, проєкту не буде. Це означає, що консультації надавати ви не будете, ви не встигнете просто на 4-му тижні починати консультувати, тому що ви до 4-го тижня будете вирішувати питання, де ви будете знаходитися, орендувати це приміщення, шукати і таке інше. Тому відразу вам кажу, у вас має бути чітко визначене приміщення. Якщо ви подивитеся аплікаційну форму свою за 3-м напрямом, там написано, є така таблиця, називається розклад надання консультацій. Тобто вже не просто так, вже зараз ви повинні продумати розклад, який у вас буде, тому що саме цей розклад ви будете поширювати в вашій громаді. Звичайно, що ви можете потім зробити невеликі зміни, але кількісні зміни робити вже не можна. Що це означає? Якщо ви запланували, що у вас юридичні послуги, це просто приклад, будуть відбуватися у вівторок, четвер і п'ятницю, то вони так і мають відбуватися 3 рази на тиждень, і саме та кількість годин, яку ви показали. Онлайн, офлайн, ви це все прописуєте і ви показуєте адресу, де буде відбуватися таке консультування. Тобто, я говорю про те, що сталість проєктів може бути продемонстрована і має бути продемонстрована вже на моменті подання. І головний момент, де шукати, де цей центр буде. Тобто, із всього того, що ми зараз з вами проговорили, ви повинні зрозуміти, що ті проекти, які були раніше, які не вижили, тому що вони не змогли організувати фінансування, власне забезпечення фінансове, а на ентузіазмі довго працювати люди не можуть, тому що їм потрібно виконувати свої зобов'язання, які вони на себе взяли перед сім'єю, собою і таке інше. Тобто зрозуміло, що потрібні якісь кошти.
І потрібно, щоб це працювало. Тобто, дивіться, будь ласка, на необхідність створення такого центру. Якщо ви співпрацюєте з юридичною допомогою, співпрацюйте, будь ласка, створювати дублі не потрібно. І не замикайтеся виключно на юридичних послугах. Вони, звичайно, потрібні, вони найбільш затребувані, тому що вони дуже дорого коштують. І, як сказала пані Світлана, не здійснюється супровід, і все, що дорого коштує, воно просто не надається, така допомога. Тому є ще у нас соціально-психологічні послуги, які теж мають місце, і є ще послуги це просто як приклади були, і є ще послуги з комп'ютерного навчання або з навчання з цифровізації. Тому зверніть на це увагу, що це не лише про юридичні послуги. Зверніть увагу, що це має жити і після проєкту, і велика увага буде приділятися сталості і забезпеченості вашого центру надання консультацій. Застереження у вас такі самі, як в інших проєктів, за винятком того, що вам можна проводити офлайн зустрічі, тому що у вас консультування, індивідуальне консультування, звичайно, можна проводити онлайн, можна телефоном, в будь-якому випадку не забороняється приймати людей у себе в цих консультаційних центрах і працювати з ними офлайн. Термін подання, як у всіх, 31 травня і, власне кажучи, і все. Давайте перейдемо до питань. Якщо у вас ще є питання, так, коштує, так, Світлана, ми з вами згодні, ми підтримуємо. Які є питання? Тут все абсолютно зрозуміло, і головне, це щоб ви працювали і далі, і ваші консультаційні послуги надавалися далі. Є ще питання? Питань немає. Я знаю, що тут у нас зараз є консультаційний офіс з Мар'янки. У вас питання є? Нема питань. Добре. Так, добрий вечір. Доброго дня. Пані Лариса, добрий. В нас є таке невелике питання з приводу того, чи от ви сказали, що можна буде проводити для школ заходи з обізнаності, там виховання в сексуальному там якомусь питанні, да? Тобто, в мене питання, до цього ви казали, що заходи масові проводити не можна. Чи можна буде в школах, бо школи працюють, ну, якщо не буде карантину, Якщо вас туди обмежень пустять. з дотриманням. Якщо вас туди Ага. пустять, тому що самі школи вирішують, проводити, не проводити, пускати, не пускати. В більшість шкіл не пропускають. Не пропускають. Ну, добре, тоді ми це питання візьмемо на контроль і дізнаємось, чи можна, а тоді вже будемо, якщо що, включати. Добре, дякую. Дякую. ГУ, які планують юридичне консультування, особливо онлайн, пропоную співпрацю, цивільне право, земельні питання. Дякуємо. Будь ласка, зверніть увагу, якщо вам потрібен юрист, у нас є такий, у нас є пана Володимира контакти. Ми можемо, я так зрозуміла, пане Володимир, ми можемо поділитися вашими контактами з тим, кому це буде цікаво. Ще питання, будь ласка. Будь ласка, пане Володимиру Ширяєв, бачу руку вашу. Да, то я хотів сказати, що по школах от, можна ж онлайн теж, якщо вони там вже попрацюють, то можна і онлайн до них звернутися, так? Ну, звичайно. І хотів спитати, от якщо можна вже загальне таке питання, от оплата праці. От ви сказали, що координатор, там керівник проєкту, він 100% зайнятість, повна зайнятість, правильно? От, а яка може бути оплата, от максимальна такого працівника? У вас загальна сума фінансування, ми не вказуємо, ми вказуємо тільки відсоток від гранту. Це не більше 15%. Як ви розподілите, це ваша справа. Ну, тобто, якщо це буде там на 5 місяців, наприклад, там скільки там, да? У нас не буде 5 місяців. 4 У нас не місяці. буде 5 місяців, у нас 16 тижнів, це менше 4 місяців. Рахуємо, що це 4 місяці. Далі.
Так, питання від Світлани. Пане Володимир, мається на увазі Григоренко Геоволя. Є питання, що стосується, де подивитися вашу роботу, юрист чи адвокат. Тут уже до вас питання безпосередньо. Далі, пані Ганна, є питання по іншому напряму. Будь ласка, давайте, оскільки по цьому напряму немає, давайте говоріть про інший напрям. Спасибо. Ларис, подскажите, можно ли подать нам, например, у нас есть такая необходимость создания альянса громадских организаций из разных городов. Никуда, межмуниципальное, никуда оно не І ложится? що? Ну і що? От що? Ви знаєте, я вам зараз наведу перелік альянсів, таку купу. І що ви будете робити цим альянсом? Який результат, який сталість? Що ви будете? Ми не створюємо ніякі альянси мережі, цього немає просто. Ви для громади, що цим альянсом будете робити? Но это в рамках трансформации вот этих угольных регионов, 7 городов у нас. Результат який буде? Результат, ну, по проектам, Ні, не по проєктам. Результат цього проєкту, створення альянсу. Що буде результатом? ну, если вот я ж поэтому и думаю спросить, можно или нельзя. Нет. Мгм. Если вы не знаете, значит нет. Значит, это не нужно. Если вы не знаете, какой будет результат, ну зачем это делать? Если вы создаете что-то, оно должно работать. И вы должны знать, что оно будет делать, какой будет результат, і які зміни відбудуться в громаді. Що відбудеться в громаді від того, що у вас появиться альянс? Не знаєте? Значить, він не потрібен. Або він потрібен, просто ви не знаєте навіщо. Тому ви не можете написати такого проєкту, розумієте? Воно все пов'язане. Навіщо вам той альянс? Подумайте, може він і потрібен, не знаю ж. Ви ж не кажете, який буде результат. Спасибо. Далі, так, вже пішли телефони, сторінки в Фейсбуці, дуже зрозуміло. Так. Отже, якщо немає більше питань, у нас є Viber-чат в групі нашої групи тих, хто брав участь в минулому конкурсі. І є, скажімо так, група в Фейсбуці. Можна там ділитися контактами, можна там знаходити один одного і, власне кажучи, можна ділитися там інформацією. Я всіх дякую, гарного вам вечора, гарних вихідних. Маю надію, що ви попрацюєте. Хочу сказати, що на суботу і неділю ми також працюємо. В цю суботу і в цю неділю ми також працюємо. У нас будуть продовжено вебінари і у нас буде працювати гаряча лінія. Тому дякую ще раз вам, наснаги, успіхів і будемо працювати далі. Ссылку на конкурс. На який конкурс? Пані Світлано, на який конкурс? Ви можете вімкнути мікрофон, щоб ми з вами поспілкувалися? Да, здравствуйте. Доброго дня. На який конкурс? По поводу консультаций. Нас интересуют юридические консультации. Так ви якраз в цьому конкурсі і берете участь, я так розумію. Вебінар же цього конкурсу. Ви хочете посилання на умови? Да, Ага, на добре. аппликационную форму, на все. Зараз надам. Я вам надам сайт, добре, посилання на сайт. І на цьому Мгм. сайті прописано абсолютно всі умови. Спасибо огромное. Так, от уже сайт є, уже хтось надав. Молодці, дякуємо. Тобто ви можете подивитися, там всі вкладення є. Ви дивитеся першу головну сторінку, читаєте, там прописані території, далі ви читаєте умови і все можна подивитися там. Добрый Дякую. вечер. Доброго вечора. Простите, пожалуйста, Лариса, всем коллегам добрый вечер, так само и вам. Скажите, пожалуйста, Лариса, в общем, оффлайн мероприятия вы, получается, не финансируете вообще, я так понимаю, Нет, да? это совершенно неправда.
Хорошо, я хотела спросить, а если вот мы организуем хакатон и, допустим, попросите денег у вашего грантового проекта на как бы приз победителям, чтобы они потом реализовали, можно как-то заморочиться, чтобы поддержать Ганну Теличко также? Ну, от ви зараз гарне слово використали заморочиться. Скажу чому. Перше, офлайн заходи. Ми зараз говоримо виключно про третій напрям. Консультації можуть відбуватися онлайн, офлайн. Якщо ми говоримо про інші напрями і про масові масштабні заходи, ми не можемо їх проводити. Ми їх не то, що не фінансуємо, вони просто не пройдуть. Абсолютно. Хакатон – це один разовий захід, одноразовий. Якщо це просто як інструмент для чогось, питання для чого? Якщо це в напряму розвитку STEM освіти, як, наприклад, пані Ганна Теличко говорила 2 дні чи 3 дні тому, і це буде популяризація, це буде створення розвитку STEM освіти, і один із заходів – це хакатон. Ну, якщо це STEM освіта, зробіть його онлайн. Здивуйте всіх. Навіщо вам офлайн? Це ж хакатон. Це ж комп'ютерники, це ж STEM, це ж точні науки. Подумайте над цим. Тобто онлайн можна, офлайн ні. Такі великі масові заходи ні. На вулиці я не знаю, як у вас вийде. Никак с вами не договориться. Я просто ничего не придумала, что подать к вам на конкурс, но я хочу с вами работать, поэтому я уже как-то... Простите, пожалуйста, за откровение. Зрозуміло. Думайте, що потрібно громаді. Потрібно виходити з цього. Сам ти придумати не можеш. Ти просто дивишся, що потрібно людям. І тоді Пані ти Лариса, все та ми в придумаєш. гості ж опять просимося кудись. Ну, нас нікуди не беруть. Костянтинівка? Да. Якщо Костянтинівка, у вас є запити в школах, у вашому місті є запити в школах на створення інтерактивних лабораторій. Я знаю про це, а ви чому не знаєте? І вони шукають громадську організацію, яка їм допоможе створити інтерактивну лабораторію з вивчення точних наук, наприклад, фізики, хімії, астрономії. Так у вас же немає, ми ж не цільова громада. Так ви ж можете зробити такий центр для своєї громади і для тих, хто поруч з вами. Ви ж для Сіверської теж можете зробити, запросити до себе. Якщо ви зробите цікаву наукову лабораторію, до вас буде вся область приїжджати. Чому ні? Зробіть, об'єднайте зусилля кількох громад. Це можливо, це можливо. Думайте. И столицу к вам перенесем. Да. Добре, я дякую всім. Гарного вечора. Думаємо над ідеями. До побачення. Щасливі були вас бачити. Бережіть себе. До побачення. Гарних До вихідних. побачення. До побачення. Да, здоровья.